Козацька кров тече у жилах українців, і саме це не дає нам скласти руки і полишити нашу боротьбу. Ми нація вільних людей, які за свободу нещадно нищитимуть ворогів. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Стипендії міської ради сьогодні отримали кращі студенти Кременчука. Відтепер талановита і працьовита молодь має грошову підтримку у розмірі від 1300 до 2000 гривень. Усі подробиці вже за мить. Кременчук завжди був і залишається містом, дружнім до молоді, що неодноразово підтверджувалось як на національному, так і на міжнародному рівні. Сьогодні 34 кращим студентам міста міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив стипендії міської ради. Це додаткова винагорода молоді за визначні успіхи у навчанні, наукову роботу та громадську діяльність. Це заохочення, це визнання ваших успіхів, це підтримка нашої територіальної громади вам для того, щоб ви краще вчилися, щоб ви робили добрі справи, щоб ви мали нові успіхи в спорті, в мистецтві, в культурі, в громадській роботі. Тому що у нас частина студентів отримує за навчання, а частина отримує все-таки за громадську активність і за те, що прославляє і свій навчальний заклад, і наше місто, наш Кременчук. Розмір стипендії складає від 1300 до 2000 гривень. Міський голова підкреслює, які б важкі часи не переживала держава та місто, молодь треба підтримувати завжди. Як вчитеся? Нормально. Нормально? Родина задоволена? Дуже задоволена. Да, ну все, вітання. Це вам. Який факультет, скажіть? Два. Обирайте. Та що, так можна? Можна. Ні, ну по блату. Право і окрема геодезія землеустрій. Тобто самі круті. Да. Ну красавчик, все, успіхи. Самі ж студенти задоволені тим, що їхні старання та наполегливість оцінюють на рівні міста. Молодь вмотивована і надалі вести активну громадську та наукову діяльність. Це було вперше, це було завдяки активній громадській роботі на благо нашого інституту, на благо нашого університету в цілому. Ми проводили багато різних івентів у нашому університеті. Також я не маю непогані оцінки, що є одним із критеріїв для отримання міської стипендії. Навчаюся у Кременчуцькому медичному коледжі імені Володимира Івановича Литвиненка. Стипендію отримую вперше за гарні успіхи у навчанні. Я відмінниця вже 4 роки поспіль. Отримую цю професію, тому що хочу покращити медицину в Україні. Знаю, що багато хто їде за кордон здобувати освіту, проте я збираюся навчатися все ж таки в Україні задля покращення, задля того, аби Україна жила і процвітала. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Не сплативши податки за розмитнення ввезених з-за кордону авто, олігарх-втікач Живаго ошукав державу на мільйони гривень. Детальніше про чергові схеми Живаго та яку відповідь на його оборудки підготувала держава у нашому наступному матеріалі. Поки українці захищають свою землю від рашистських окупантів, олігарх-втікач Живаго намагається захистити свої активи від повернення у державну власність. Учора президент України Володимир Зеленський зазначив, що ряд стратегічних підприємств України повернуто до державної власності. Сьогодні було оголошено про рішення щодо деяких українських підприємств. Це рішення, продиктоване військовою необхідністю, було погоджено на ставці Верховного головнокомандувача. 5 стратегічних підприємств примусово відчужуються для потреб військового часу. Деякі з них майже не працювали. Тепер працюватимуть всі. На оборону. Завод «КРАС» – це давній біль всіх кременчужан. Живаго розвалив цього потужного лідера автомобільної промисловості. Працівникам роками не виплачувалася заробітна плата, а модельний ряд не витримував жодної конкуренції на світовому ринку. Тепер маємо надію, що ця ситуація зміниться. Але Живаго не зупинився лише на «КРАЗі». У липні, вже під час повномасштабної війни, він продовжив свої схеми. Придбав 4 елітні позашляховики, нібито для армії. Тому за розмитнення до держбюджету олігарх Живаго не сплатив ні копійчини. Але військові і досі чекають на цей транспорт. Я військовослужбовець Збройних сил України Андрій Рудницький. Ми з хлопцями зараз на передовій на Херсонському напрямку. Для контрнаступу нам критично не вистачає автомобілів. Натомість відомий олігарх Живаго заганяє під нульову розтоможку 4 броньовані геліки. Та чомусь постійно забуває їх передати. Звертаюсь до тебе, Живаго. Якщо ти дуже сильно зайнятий відпочинком на яхті в Монако та забуваєш постійно передати машини, то ми з хлопцями приїдемо самі і заберемо їх. Слава Україні!
Вартість одного такого автомобіля – більше 300 тисяч доларів. Якщо порахувати приблизну кількість несплачених олігархом Живаго за розмитнення податків, виходить близько 4 мільйонів гривень з одного автомобіля. А таких машин було придбано 4. Загальна сума – приблизно 16 мільйонів гривень. Не отримала держава за геліки Живаго. Ми запитали у кременчужан, чи нормально, якщо олігарх возить за кордону автомобілі, користуючись нульовим розмитненням під час війни. Ні, звичайно. Тому що у нас дуже багато проблем побічно від того, що чоловіку потрібна машина під нуль розмитнення. Я вважаю, це взагалі не людяно. Це ж олігарх, мабуть, нормально. Для нього нормально, для людей – ні. Якщо він олігарх, то в нього вже є якась сума, і він якось з неї розраховує, ну, живе за цю суму. І автомобілі для нього, як, я думаю, як лише ігрушка. Це ненормально. Я вважаю, що всі повинні платити діти. Якщо всі, то всі. Якщо ніхто, то ніхто. Ні. Тому що йде війна. Треба трошки всі свої хотіння взяти і оставити на потім. Зараз треба працювати тільки для війни, для людей і для всього остального, щоб нам було хорошо. І ми переможемо. Якщо будуть їздити олігархи і брати машини, то нам буде трудніше в перемозі. Треба все бути тільки за одне єдине – за Україну. Думаю, що ні, все ж таки. Тому що вони їх для себе завозили, не для там, благодійності, не для чого, скоріше для себе. Може на продаж, може на щось. Звісно, караул. Я вважаю, це треба все нашому государству брати в руки. Я зараз була дуже, як говориться, рада, що можу бути рада від того, що я читала новини. Я займаюся в інтернеті, лажу везде, то, що і завод «Крас» наконец-то буде государственний. Може бути, людям, як говориться, буде якась надіжда. «Крас» же ж уграли, завод такий був великий, і машини робили. Чому ми покупаємо ці машини за границей, які ми можемо робити тут самі? Ну, я протестую проти цього. Це безобразие. Весь народ зараз має бути як один. А що вони творять? Да безобразие повне. Зі зверненням до Живаго передати геліки військовим виступив учора міський голова Кременчука Віталій Малецький. Живаго, який 4 машини привіз і розмитнив, не платячи в український бюджет ні копійки. Пропоную йому передати ці броньовані гелендвагени на потреби тероборони. Раніше Малецький вже виступав за повернення кразу державі, щоб припинити безлад і руйнацію цього підприємства. І депутати Кременчуцької міської ради тоді його підтримали. А тепер, коли КРАЗ став державним, щиро віримо, що Кременчук поверне собі славу міста автобудівника. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Зараз такі часи, коли кожна людина має знати та вміти застосовувати прийоми самозахисту, навіть найпростіші та базові, аби уникнути неприємних ситуацій в темний час доби. Деталі – далі. Якщо дівчина, йдучи по вулиці, розуміє, що за нею йде переслідування, і вона усвідомлює, що це можливо бути напад, краще за все їй буде втекти, не доводячи ситуацію до відкритого протистояння. Як я вже казав, можливо, не вистачить просто сили протистояти нападнику або психологічної підготовки до відкритого протистояння. Будь-який нападник намагається створити напад таким чином, щоб його дії залишились непоміченими, а значить і безкарними. Для жертви головне буде створити такі умови, щоб його дії стали відкритими, для того, щоб його дії отримали розголос, для того, щоб інші люди почули, побачили, прийшли їй на допомогу. Законом України не заборонено носіння та застосування спецзасобів для цивільних осіб. Але такі спецзасоби не повинні знаходитись десь в сумочці. Для того, щоб їх дістати, необхідно багато часу. Такі спецзасоби повинні знаходитись десь в кармані, в кишені, десь в руці, коли ви йдете в темну пору доби. Вони повинні завжди бути наготові, і ви завжди повинні бути психологічно готові їх застосувати.
Раз на раз не доводиться. Тож у часи, коли нас спіткає безліч небезпек, самооборона стає необхідністю. Але далеко не кожен знає, як діяти при нападі. Тому краще до цього добре підготуватися. Ми, перш за все, повинні розуміти, що моя безпека залежить від моєї дистанції або відстані від мене до мого нападника. Тому необхідно для себе розуміти, чим більша дистанція до мого нападника, тим в більшій безпеці я перебуваю. Найкраща бійка та, якої не відбулось. Краще за все буде втекти від нападника, не доводячи діло до бійки. Тому що, можливо, не вистачить просто фізичної сили з ним впоратись, а можливо, не вистачить психологічної якоїсь підготовки до відкритого протистояння. Тому краще за все буде втекти. Але якщо бійку не уникнути, відкритого протистояння, то для цього допоможуть найелементарніші прийоми рукопашного бою. З ними можуть впоратись як і дівчина, так і хлопець, будь-хто. Найчастіше людина підвергається нападу через такі банальні речі, як захвати, заломи. Захвати, які можуть бути, це захвати за руку. Для того, щоб вийти з такого захвату, ми рекомендуємо виходити через великий палець кисті. Простим елементарним рухом – просто підняття рук догори. Коли ми піднімаємо руки догори, ми маємо змогу захистити свою голову, і руки нападника, звичайно, не витримують, тому що його кисті будуть вивертатись. Я за неї схопився, потягнув на себе, і вона… І тут вже я починаю падати. Контратакуйте або рукою вниз в обличчя, або да. Краще робити це рукою, а не ногою, тому що піднімаючи ногу, ви просто втрачаєте рівновагу. Ви схопили мене за волосся, намагаєтесь потягнути. Що мені для цього треба зробити? Притисну вашу руку до себе, і ви вже не можете таким чином діяти якось на мою голову, завдаючи мені болю. І тоді я починаю розвертатись до вас, вивертаючи вашу кість. Ваше зап'ястя. Не тримайте руки знизу. Підніміть руки для того, щоб ви могли закрити життєво важливі органи. Голову, тулуб, щоб ви могли тут зреагувати. І далі такий захват треба збивати з контратакою. Я атакую і тут же збиваю такий захват. Існують певні фактори, через які ви можете наражати себе на небезпеку. По-перше, це провокуюча поведінка. Це може бути відверта поведінка, це може бути відвертий одяг, це можуть бути жести, подача самого себе. Це перша умова, яка може спровокувати нападника напасти на саму жертву. По-друге, це нехтування особистою безпекою. Тобто прогулянки такі в темну пору доби, неосвітленими вулицями, що зараз досить актуально. Це відкрита демонстрація коштовностей. Це також все може провокувати напад. І по-третє, це стан алкогольного сп'яніння. Безпорадній стан, чи можуть скористатись нападники та здійснити свої злочинні наміри. Беріть до уваги три моменти – вирватися, збити з пантелику, втекти. Як бачите, найпростіші прийоми самооборони можуть врятувати вам життя. Артем Ребров, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Як швидко зігрітись в холодній оселі? Один з варіантів – саморобна грілка. Для її виготовлення знадобляться лише нитки, голка, тканина і наповнювач. А покрокову інструкцію можна дізнатись далі. Українці вже знають, що осінь та зима будуть складними цього року. Щоречі дії рашистів спрямовані на те, щоб в наших домівках було холодно. Тому українців закликають запастися теплими речами та максимально утеплити свої будинки. Якщо ви не встигли цього зробити, пропонуємо швидкий варіант, як зігрітися у холодній оселі. На допомогу прийде саморобна грілка. Для її виготовлення нам знадобляться шматок натуральної тканини, міцні нитки, голка, наповнювач. Для останнього підійде рис, гречка, квасоля, вишневі кісточки або насіння льону. Спочатку треба визначитись з моделлю грілки. Важливо пам'ятати, що вона має бути невеликою, вільно поміщатися в мікрохвильову піч. Після того, як обрали модель, зробіть форму в двох примірниках. Один для грілки, а другий для чохла. Та викрийте форми на обидвох тканинах. Зшийте заготівку і залиште отвір для наповнювача. Якщо є швейна машинка, варто скористатися нею. Але якщо ні, на вас чекає копітка робота. Наповніть грілку, в нашому варіанті це рис, і щільно зашийте
отвір. Шийте викрійки для чохла. Краще це зробити за принципом наволочки, щоб була можливість прати чохол. Але пам'ятайте, що перед тим, як класти грілку в мікрохвильову піч, потрібно знімати чохол. І готово. Такого типу грілку краще гріти в мікрохвильовій печі кілька хвилин, а потім під ковдру чи плед. Тепла від такого доробку вистачить надовго. Нами перевірено. Навіть без ковдри грілка тримає тепло 1,5 години. Тому це гарний спосіб швидко зігрітися. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Обираю життя, говорить кременчужанка Іванна Чаплигіна і поспішає робити добро. Пише оповідання та вчить дітей східним танцям, бере участь у театральних постановках та розписує мехенді. Виготовляє ляльки-обереги та власним прикладом популяризує український бренд. 6 листопада у читальній залі публічної бібліотеки презентували її книжку «Рапунцель». Про себе Іванна говорить. Перш за все, я мати. І 9-річна донечка Любава радує свою неню. З 4 років займається співом. Я все життя хотіла бути матір'ю. Бог мені дав цю можливість. І коли мене питають, хто, я кажу, що я мати. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Справа в тому, що кременчужанка Івана Чаплигіна – надзвичайно творчо обдарована людина. 6 листопада у читальній залі публічної бібліотеки презентували її книжку «Рапунцель». Ця книжка складається з невеличких оповідань, і вони, знаєте, як пазли, з яких складається цілісний портрет героїні. Коли я прочитала цю книгу, ось мені чомусь одразу захотілося назвати нашу зустріч «Я за те, щоб допомагати плекати людяність». Філософія життя Івани Чаплигіна. За словами Іванни, сам Всесвіт підштовхує її до написання творів. Є такі моменти, коли я відчуваю, що я пуста. А потім з'являється якась така сила, яка мене штовхає робити. Я дуже багато бачу в житті того, на що люди не звертають уваги. І саме воно буває доходить до того ступеню, коли я не можу його в собі носити, і я відповідно його віддаю кудись в простір. У той же час жінка відзначає, що найголовніше її захоплення – це східні танці. Вона навчає танцювати дітей у студії «Дезіре». Суто я – це східний танець, це сцена, це діти. Становлення моє було в Кременчуці. Як танцівниці, і, звісно ж, тут я вирішила і продовжувати. Наступною сходинкою творчості після танців стала театралізована діяльність у театрі «Емпірей». Завтра тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи. Івана Чаплигіна в жодному разі не засуджує тих, хто після вторгнення рашистів виїхав за межі України задля особистої безпеки. Сама ж кременчужанка залишилася у місті. Я лишилася в Кременчуці саме тому, що я так само відчула, що якщо я кину свій дім, то я не зможу відчувати себе повноцінно. Спочатку волонтерила. Наразі всією своєю діяльністю заохочує та надихає любити і шанувати все українське. І ошатне вбрання, і національну кухню, і народні обереги. Напередодні вторгнення я зробила охоронну ляльку і відчула, що туди пішла, я не знаю, колосальна сила, якої в мені в самій немає. І цю ляльку потім дівчина, яка її віддала, сказала, що в якоїсь її знайомої чоловік працює чи в поліції, чи в теробороні, і вона для нього її віддає. Івана Чаплигіна діє за принципом. Не знаєш, що робити, роби добро. І ляльок виготовляє, і розписом мехенді займається, і хусткове в'язання практикує. Тим самим наближає нашу перемогу. Всі будемо триматися один одного і надихатися, працювати. І кожне ваше серце, воно наближає перемогу, наближає цією потужністю творчою, тому що ми обираємо життя. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Крив
криваве місячне затемнення сьогодні побачили мільйони землян. Чому місяць вбирається у червоне та як часто ми можемо спостерігати цей астрономічний феномен, дізнаєтесь у сюжеті. Сьогодні ми можемо спостерігати рідкісне астрономічне явище, яке трапляється раз на кілька років. Повне місячне затемнення, яке також відоме в народі як кривавий місяць через дивний червоний відтінок. Це фантастична можливість побачити захоплююче астрономічне явище без бінокля або спеціального обладнання. Повне місячне затемнення відбувається, коли Земля проходить між Сонцем і Місяцем, кидаючи свою тінь на Місяць. Сонячні промені в цей час повністю блокуються, а атмосфера Землі досить прозора, аби частина світла могла потрапляти на Місяць. Це світло заломлюється. Коротші сині хвилі світла розсіюються більше, ніж довгі червоні, в результаті чого тінь надає Місяцю червоного забарвлення. Звідси і назва – кривавий місяць. Цього року пік затемнення за київським часом був о 13:02, тому жити Жителі України не змогли спостерігати затемнення неозброєним оком. Вчені зазначають, що наступне повне затемнення відбудеться лише у березні 2025 року. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини. Лебеді у міському саду – вже звичне явище для кременчужан, а от на річці Сухий Кагамлик – лебедина родина – нечасті гості. Орієнтологи свідчать, що лебеді – не мігруючі птахи, а кочові. Тобто лебединий косяк не відлітає далеко на південь, а переміщується на певні відстані в пошуку місця, де можуть пережити холоди та знайти собі їжу. Час від часу цих надзвичайної краси пернатих спостерігають і на Кагамлику, як от сьогодні. Разом з нашою камерою пропонуємо вам помилуватись цими гордовитими красенями. Дух і сильна воля. Така вона – українська доля. Ми в змозі завдати рашистам нещадної поразки та знову і знову демонструвати цілому світові, що українців краще поважати. На те ми і є – нація героїв. Слава Україні!